Вітаю, друзі! Знаєте, в американських фільмах дуже часто люблять використовувати такий шаблон. Х'юстон, у нас проблеми, у нас проблеми. Так кажуть тоді, коли дійсно щось неймовірно, ну якийсь метеорит несеться на планету або катастрофа вселенського масштабу. Так от, Х'юстон, у нас проблеми. Попри всі заяви української влади про бажання повернути біженців до України, попри всі заклики «повертайтесь, вам тут буде добре», спостерігається протилежне явище. Українці виїжджають. Притому масово. Схоже, що в країні мрій Зеленського якось жити хоче все менше людей. І найгірше, що виїжджає молодь, яка швидко абсорбується в нових умовах та інтегрується в нових для себе країнах проживання. І більше того, якщо вона інтегрується, то повернення її стає малоймовірним. Головна причина виїзду сьогодні вже не пошук безпеки, а відсутність розуміння перспектив для себе і своїх дітей, і бажання жити в країнах, де закон працює, а не телефонне право та забаганки якоїсь людини, яка вважає себе царем. Окрема історія – це те, що виїжджають сьогодні не тільки молодь, а й молодь з своїми матусями. Тож за деякий час у нас стане велика проблема. А чоловіків буде багато, я не жартую, а от з жінками щось буде не те. Так от, плюс молодь, яка повинна відроджувати країну, схоже, не планує повертатися, поки відбувається, не війна, а треш у всіх напрямках. Ну, наприклад, те, що сталося в 155-й бригаді, але про це трохи згодом. Так от, Євростат зараз повідомив, що кількість українських біженців у Європі продовжує зростати. І не лише за кількістю офіційно оформлених документів, а й за кількістю реального проживання. За травень кількість українців за статусом тимчасового захисту зросла у 22 країнах з 26 країнах Євросоюзу. Це тільки те, що в Євросоюзі. Наприклад, якщо хтось залишився в Британії, Швейцарії або ще деяких країнах, які не входять в Євросоюз, це може бути Сполучені Штати чи Ізраїль, то вони сюди не враховані. Так от, найбільше приріст зафіксовано в Італії. Там отримало такий захист 6250 осіб. Це фактично плюс 15%. Далі йдуть Німеччина на 3610 осіб, і Іспанія збільшилась на 2295 українців. Так і відбувається, розумієте, так і відбувається, коли влада обіцяє якісь зміни, обіцяє, що буде так, але нічого не робить, і те, що вона обіцяє, не відбувається. Мова навіть не про те, що хтось обіцяв блекаут в Москві, або хтось обіцяє перемогу найближчим часом, або кінець війни. Так відбувається, коли Вова мовчить про те, хто такий Вова, для якого будують йому династії. Так відбувається, коли Зеленський розповідає про те, що війна от-от закінчиться, а двушечки йдуть на Москву і отримують підозри в корупції успішні менеджери, друзі президента, а війна не закінчується. Так відбувається, коли жоден друг, бізнес-партнер або колега президента, або його приятель не приєднується до Збройних сил України, але натомість приєднуються до учасників корупційних справ. Все відбувається згідно з цитатою Лі Куан Ю. Якщо неправильно керувати країною, всі розумні люди поїдуть з неї. А в нашому випадку завдяки рішенням та діям Зеленського їдуть ще й молоді, креативні, талановиті, а всі інші взагалі не хочуть повертатися, поки царює Зеленський. Не війна зупиняє людей, а Зеленський і його країна мрій. Знаєте, 2 дні тому один з волонтерів, який займається вивозом українців з окупованих територій, їх вивозять через Білорусь, через Туреччину, через Грузію, через інші країни. Так от, його подопічний разом з дружиною, 2 дітьми написали йому з Туреччини. Ну, якщо вже Береза отримав санкції, він ворог для Зеленського, то я не впевнений, що мені треба в ту країну. І от це страшна ситуація. Людина зараз знаходиться в Туреччині. І мені цей волонтер каже, запиши до нього щось, щоб мотивувати його повернутися. Я то записав. Але ж людина дивиться на те, що робить Зеленський, і щось не дуже хоче тепер повертатися. Знаєте, давайте відверто. Не лише війна причина того, що українці покидають Україну. Це не єдина причина. Вона важлива, але не одна, а й політика влади і те, що Зеленський зі своєю шоблею роблять сьогодні. Тож українці повернуться, але лише після зміни влади, і якщо побачать,
для себе перспективи в Україні. Тому це завдання для наступної влади. І це взаємопов'язані процеси. При Зеленському повернення українців не відбудеться. Не при якому разі. Навпаки, буде і далі тотальний виїзд. А коли відкриють кордони, якщо Зеленський залишиться при владі, в країні залишаться корупціонери, брехуни, підхалими, посіпаки і інші Лещенки, Латчини і Мілованови. Так от, це треба розуміти, бо тут варто згадати ще й покійного Степана Хмара, хоч би як хто до нього не ставився. У червні 21-го року Хмара, один з творців Конституції України, разом з іншими співавторами Конституції, відвідав засідання Верховної Ради у футболках з написом «Зе вбивця України», вбивця Конституції. Тоді він звинувачив владу в нападах на судову систему та узурпації повноважень. Хіба він не правий? Хіба щось змінилось з того часу, з 21-го року? Тоді ж він назвав управлінську команду Зеленського ліквідаторами України. Якщо подивитися на все, що відбувається, то важко з ним не погодитись. Думаю, що якби він сьогодні був живий, то так само отримав би санкції від Зеленського, як і я. А посіпаки та пристосуванці влади радісно б сприяли цьому і просто співали б дифирамби рішенню Зеленського, бо їх все влаштовує. Ну, наприклад, їх що влаштовує те, що відбувається зараз в 155-й бригаді, бо те, що там трапилося, це катастрофа для репутації ЗСУ і та репутації взагалі нашої країни. А на тлі ганебної історії в Монако, до якої причетні, як стало вже відомо, і спецслужби, і українські високопосадовці, ну, скажімо так, це буде мати наслідки. Бо командира 155-ї МБР Станіслава Лучанова розшукують. Його підлеглих вже затримали за підозрою у викраданні та вбивстві 2 цивільних. Знову ця історія, але тут треба звернути увагу. А звідки взагалі Лучанов? Станіслав Лучанов очолив 155-ту ОМБР у лютому 26-го року. До цього він був начальником, увага, улюбленого підрозділу Сирського, начальником штабу 425-го окремого штурмового полку. Так, скеля. Навколо цього полку також ведеться зараз доволі масштабне розслідування, і там зав'язаний і ДБР, і канцелярія омбудсмена Лубінця, і все це за фактами катувань, незаконного утримання та доведення бійців до самогубства. Відразу після призначення Лучанова 155-ї бригади стався інцидент з побиттям військовослужбовця перед формуванням. Тоді це спробували зам'яти. Я казав, що це неможливо, що те, що відбувається, це страшна ситуація. А ще раніше, до речі, ДБР вивчала порушення у формуванні цієї бригади через масове самовільне залишення бійцями підрозділів. Тоді близько 1700 осіб пішли у СЗЧ по даних наших ЗМІ. Так от, громадським з посиланням на власні джерела написали, що в ніч з 27 на 28 червня на Київщині 7 людей вивезли 2 братів в невідомому напрямку. За даними джерел журналістів, йдеться про жителів села Калинівка Білоцерківського району, яких бійці 115-ї ОМБР вивезли, 155-ї ОМБР вивезли на Дніпропетровщину. Далі журналісти підтвердили, що там їх вбили, правоохоронці вже ексгумували 2 тіла, які попередньо належали загиблим. Справу розслідують за статтями про умисне вбивство і викрадення людей. 9 військових вже затримано. Серед них командир батальйону 155-ї бригади лейтенант Олексій Долголетко. І тут в мене запитання, як взагалі лейтенант може очолювати батальйон? Ні, я розумію, що зараз це можливо що завгодно, але це запитання варто, щоб відповів все ж таки Сирський і міністр оборони Федоров. Бо щось він затих. Що там з реформою ЗСУ? Що там з контрактами? Що там з СЗЧ? Що там з всім іншим? Чи на санкції він може підписувати, а на все інше в нього щось бажання зникло? А що так трапилося? Так от, те, що в АК «Північ» повідомили, що всіх відсторонили від фігурантів справи від виконання службових обов'язків, це добре, вже є реакція. Також підтвердили, що Лучанов самовільно залишив місце служби і наразі його залишив. Розшукують. Після СЗЧ. Взагалі, комбриг пішов у СЗЧ. Мені здається, гіршої історії при головкомі Сирському і при верховного командуючі
Зеленському ще не було. Так от при Залужному такого не було дійсно. І я можу сказати, що там не важливо, в чому причина, хоча причина, що дружину командира бригади нібито образили ці особи, і після цього він сказав 8 своїм підлеглим покарати винних. Ну, от тоді вони і вкрали, пишуть журналісти, і вбили їх. Це окрема історія, це хай ДБР розбирається. Але взагалі така ситуація, до речі, Зеленський мовчить знову. Як мовчить він і про те, хто такий Вова, для якого будують дім в династії, на які витратили, по даним НАБУ і САП, 72% готівкою з корупційних оборудок. Багато запитань стає все більше і більше, і як бачите, відповіді поки немає. Але що я можу сказати? Що єдине можу додати до всього цього, що так буде не завжди. І рано чи пізно цей хаос, який запустив Зеленський, про який ми зараз бачимо, він закінчиться. І я впевнений, що чималий відсоток українців повернеться все, попри те, що ми зараз говорили. Бо побачать перспективи для себе та можливість самореалізуватися на батьківщині. Не всі, але більш ніж ви уявляєте, повернуться. Але тільки після того, як від Зеленського звільнять владу. Тож, пауза в активних бойових діях, вибори, до побачення президент Зеленський, початок судового переслідування Зеленського, 100% він буде втікати, але саме тоді почнеться відновлення України, і тоді зміниться ставлення українців до повернення додому. Інших варіантів я не бачу. Вибачте. Дякую, що подивились, дякую, що підписались, дякую, що поставили вподобайки і прокоментували. Точно напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви зі мною, чи ні. Чому? Я можу помилятися, як і всі люди. Тому напишіть, на вашу думку, чи зміниться ситуація після того, як Зеленський позбудеться своїх повноважень після того, програє вибори. Пишіть про це в коментарях, це важливо. Дякую, що ви активні і ви дійсно підтримуєте канал. Але окремо важливо підтримувати Збройні Сили України, бо саме вони є запорукою того, що у України є майбутнє. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, донатимо ЗСУ, і все буде Україна. Дякую вам. Тримаємося. Па-па.